Підрив росіянами Каховської ГЕС затьмарив більшість інших тем та подій. Однак переміщення фокусу суспільної уваги не має загальмувати розслідування таких резонансних справ, як, от, наприклад, ДТП із суддею в Києві, внаслідок якого загинув нацгвардієць. Тому ми повертаємося до цієї теми разом із народним депутатом, головою комітету парламенту з питань правової політики Денисом Масловим. Пане Денисе, добрий день. Вітаю, студія, вітаю глядачів. За даними аналітичного центру «Де Юре», суддя Тандир, якого підозрюють у смертельній ДТП, в минулому допоміг своєму колезі-судді уникнути відповідальності за інше ДТП. І загалом, як підмітили у «Де Юре», серед водіїв, яких не вдалося притягнути до відповідальності, наприклад, за кермування у нетверезому стані, вчинення ДТП у нетверезому стані, підозріло багато суддів. Тобто проблема ця системна, вона не тільки судді Тандира стосується. Яким ви бачите її вирішення? Звичайно, що в першу чергу це робота наших правоохоронних органів належно і розслідувати ці власні обставини, і обставини скоєння ДТП і інших правопорушень, от, без будь-якого впливу. Друга – це Вища рада правосуддя, яка і в цій ситуації абсолютно зрозуміло відреагувала, одноголосно, нагадаю, було відсторонено цього суддю від здійснення правосуддя і надана згода на затримання судді і на тримання його під вартою. А так само робота громадськості, нагляд, громадський нагляд за цими процесами. Це все забезпечується те, що жодна особа, в незалежності від того, в якому вона статусі перебуває, суддя чи будь-який інший чиновник, не уйде від відповідальності. Я думаю, що останні події, навіть з головою Верховного суду, які сталися, вже чітко і ясно всім мали доказати, довести і показати, що недоторканних людей немає, в незалежності від посад, звань і так далі. Так, але питання доведення до кінця справи, так, щоб було справедливе, об'єктивне розслідування і в результаті справедливий, об'єктивний суд. Але як ми можемо розраховувати на об'єктивний судовий розгляд у тому ж випадку із суддею Тандиром, якщо між суддями от є такі товариські стосунки, один одному допомагає, і це може впливати на результат? Ну, дивіться, те, що я сказав, по-перше, це суспільний розголос цієї події і нагляд відповідний суспільний за ходом розгляду цієї справи. Він буде відкритий. В судовому процесі буде абсолютно відкритий судовий розгляд. І представники громадськості, ті, хто слідкують за цими процесами, політики, будь-які інші, можуть приймати участь в розгляді цих засідань. Це одна із гарантій забезпечення справедливого судочинства. Більше того, дивіться, будь-які дії, які можуть вплинути на процес здійснення судочинства, незаконні, мають бути піддані жорсткому покаранню. Ми в Верховній Раді нещодавно прийняли заяву, одним із пунктів якого буде посилення відповідальності за корупційні злочини, інші злочини в сфері правосуддя. Я думаю, що це теж буде однією з тих умов, яка забезпечить дуже серйозне дотримання правил всіма суддями в Україні. І, звичайно, відповідальність. Це приклади показові, розумієте? Коли люди бачать, коли бачать інші судді, що немає недоторканих і що будуть притягуватись до відповідальності, інші будуть, скоріше, багато-багато разів подумають, ніж порушувати закон. Якщо будуть бачити, що відповідальність не відбороть. Хотілося б, щоб так було, але от поки ДТП суддями як траплялися, так і трапляються. Ви вже згадали про заяву Верховної Ради, вона називається, зараз процитую, про необхідність безкомпромісного подолання проявів корупції в системі правосуддя. Заява – це не закон, так? Тобто це декларація, скоріше. То який вона має практичний ефект? Перш за все, це була наша реакція найвищого єдиного законодавчого органу України на події, які сталися в Верховному суді. Ну, а зрештою, на інші прояви корупції в органах судової гілки влади. І там були зазначені чіткі кроки, які Верховна Рада вважає за необхідне здійснити для подолання, для системного подолання цього явища. Перше, я вже сказав, це
Ми хочемо розглянути, і я думаю, що найближчим часом в парламенті з'явиться відповідний законопроект про посилення відповідальності за корупційні злочини в сфері правосуддя. Це одна з гілок влади. Корупція в ній підриває основи нашої державності. Тому відповідальність має бути відповідна. Далі ми в цій заяві зазначили про необхідність негайного відновлення розгляду, бо 10 тисяч скарг, майже 10 тисяч скарг мертвим грузом лежать в Вищій раді правосуддя. Відповідний законопроект в першому читанні вже прийняла Верховна Рада, і ми його приймемо в другому читанні, відновимо розгляд таких скарг. Далі Верховна Рада сказала про необхідність розглянути питання періодичної перевірки доброчесності всіх суддів в Україні. Я думаю, що питання доброчесності має контролювати з боку держави, з боку суспільства постійно. Це не буде порушенням гарантій суддівської, там, недоторканності суддівської. От, це надзвичайно важливо для нашої країни. Зрозуміла. У нас трошки, пане Денисе, та у нас трошки зв'язок підвисає і стає погано вас чути. Тому я думаю, що основне ми зрозуміли. Дякую дуже, що зараз долучилися. Це Денис Маслов, народний депутат України, голова комітету з питань правової політики.